Декілька років поспіль Антон Кістрін влаштовує на свій день народження, а це 3 березня, свої сольні концерти. Сьогодні ми дізнаємося, з чим це пов'язано. Антон Кістрін у нашій студії, фронтмен гурту «Кімната Гретхен». Антон, я дуже рада тебе бачити завжди. І сьогодні будемо спілкуватися про ці благодійні концерти і про те, як тобі вдається збирати велику кількість людей, а можливо колись трошки і менше, але все одно збирати на свої концерти. І з чим це пов'язано? Юля, привіт. Дякую, що запросила. Завжди радий бути тут. Завжди дуже подобаються твої підводки. Що ти з них дізнаєшся багато... Про себе? Багато нового, да, про себе, про те, що ти робиш. Ну, Так це правда? Все так? Так і є? Ух, ні. Давай, добре, давайте розбиратися в цій ситуації. Давай. Все, про що ти тут наговорила. День народження у мене справді 3 березня. А я що сказала? День народження... 3 ж березня? Так, день народження свій, як і багато впевнений людей на цій планеті, я недолюблюю, щиро кажучи. Чому? В останні, починаючи з 22-го, року я його, в принципі, не святкую, але в 22-му році об'єктивні обставини завадили у вигляді Російської Федерації зробити це. Але я пам'ятаю, 3 березня 22-го року у мене був перший тест бомбосховища в Дніпрі, як сьогодні пам'ятаю, прекрасний був день. Так ти спустився, дізнався, що так були тривоги вже, і ти побіг в сховище, правильно? Так, я пам'ятаю, що це був перший день, коли в Дніпрі почали працювати сирени сповіщення повітряної тривоги, але ще ніхто не знав, як на них правильно реагувати, що робити. А ти злякався? Всім здавалося, що... Злякався? Ні, ми були на якомусь виїзді волонтерському, це було в районі... військового шпиталю, хто в Дніпрі, той знає, де він розташований. І ми якраз були десь там щось, вивантажували якісь медикаменти, не пам'ятаю. Угу. І в день якраз був перший ВІУ-ВІУ, і ми нашою командою всі побігли, і ми побігли. Угу. Не про це. Про це можна. Так, про ці флешбеки дворічної давнини можна багато говорити. Минулого року сталося так, що на мій день народження співпав з туром весняним гурту «Кімната Гретхен», і в Дніпрі був концерт, один з 6 запланованих в турі. І ми вирішили скористатись моментом, і підсумку був хороший концерт мюзик-холі «Поплавок» з запрошеними гостями музичними. І Міша Брикайло проводив аукціон. І, в принципі, ми перевиконали план по збору донейтів. І у підсумку цей концерт зіграв таку вагому роль у загальній касі туру і сумі, яку ми зібрали тоді на зарядні станції для зенітно-ракетного батальйону. Цього року мені запропонували дату, але івент, котрий ми плануємо, він не буде такий супермасштабний, як минулого року. Це буде, скоріше, схоже на такі камерні посиденьки з музикою, з розмовами, з, знову ж таки, напевно, благодійним аукціоном, оскільки ми його плануємо. І варто зауважити, що це буде концерт мого сольного проєкту «Манту», а він не передбачає гучного звуку. Це піано-акустичний формат і все відповідно. Просто артистам, знаєш, дуже не подобається, коли вони на сцені, на концертах відпрацьовують наповну, а люди в залі сидять. Ага. Тому ми вирішили відзеркалити цю ситуацію і теж будемо сидіти вдвох з Юрою Лясотою, піаністом на сцені. Та можна було ж разом танцювати, стрибати, ще щось, бачиш, а ти вибрав все одно, і назва така, от завжди в тебе якісь такі цікаві назви, «Манту», наприклад, чи якісь інші, ти завжди щось вигадував, я скільки пам'ятаю, тексти писав такі цікаві. «Манту» — це цієї історії вже кілька років, просто в якийсь момент
стало зрозуміло, що певний сегмент творчості він не поміщається в кімнату Гретхен, або щось, якийсь матеріал не підходить, він не дуже альтернативний, як для рок-гурту, і не зовсім те, що від нас звикли чути. Це я інколи грішу таким, що пишу душевні чоловічі пісні, такі під гітару. Цікаво. Така пацанська лірика. Чесно, хотілося б тебе ж запросити з гітарою, бачиш, наступного разу обов'язково. Може, приходьте, ти щось на би... концерт. Ну, бачиш, на концерті. А так, ти десь можеш... Дуже прискіпливий до спонтанних виступів на радіо і на телебаченні, бо зазвичай не дуже нам подобається потім результат на виході. Ну, це дуже прискіпливий до студійного звуку. Я знаю тебе давно, я знаю, що ти прискіпливий був до всього. Тобі переважно не подобалося, ніж щось міг сказати: о, класно, добре. Тобто частіше від тебе можна це почути. А чому так? Ну, вже роки, зараз змінився? Роки ти, йдуть, нічого не змінюється. А якщо ти маєш на увазі такі ставлення до власної творчості і результатів, ну, я думаю, що це абсолютно здорова історія, котра має бути присутня у кожній людині, котра щось створює, якийсь контент. От свого внутрішнього цензора все ж таки необхідно виховати, перш ніж на широкий загал виносити бодай що. Знаєш, от мені, ну, от скоро, ми говоримо про день народження, мені скоро страшна цифра, там виповнюється 38. А 38 років. А не так давно, от років півтора тому, обставини привели мене до того, що я змушений був вивчати, як влаштований TikTok. От в моєму віці це страшне випробування, моральне, в першу чергу. Тому що ти туди заходиш, а на тебе навалюється така навала, вибачте за тавтологію, контенту. І ти як ти це пережив, я не знаю. Да, ну, просто оскільки інді-артисти, котрі не мають постійного там менеджера, СММ-ника і так далі, вони повинні розбиратися в цьому, що відбувається. От в TikTok я заходжу дуже обережно, як в крижану воду, так потроху, і поки що особливими там успіхами не можу похвалитися. Де вас найбільше? Які мережі тобі найбільше подобаються? Ну, мені не подобаються соцмережі взагалі. Ні, це велике токсичне болото, котре стало, на жаль, частиною нашого життя. Я за живе спілкування, але зараз з цим теж велика проблема. Ну от концерт, який в тебе буде, він якраз на те розрахований, щоб прийшли ті люди, яким близька ця робота, яку ти будеш показувати. Та, ну, може, і не робота, а це, знаєш, як твоя віддушина, твоя частинка тебе, щоб вони тебе розуміли, послухали, з тобою були на одній хвилі. Кого ти очікуєш, ну, побачити це там? Це по-перше, дивись. Стосовно того, що будь-яка зараз публічна творчість – це є вид арт-терапії для себе самого, це 100%. Я з цим погоджуюсь і підписуюсь. Не завжди можна, там, не всі можуть собі дозволити терапію зі спеціалістом, не всі здатні до самоаналізу і саморефлексії в нинішній ситуації, а всі ми травмовані, ну так сталося, так чи інакше. Мені радісно, коли мені пишуть поодинокі повідомлення, там, мої знайомі або слухачі, стосовно того, що твоя музика там або твоя конкретна пісня от мені допомогла там якісь ситуації там пережити і переосмислити. Це круто, це значить, що все не дарма. А інша історія, що зараз, ну, в останні два роки уся концертна діяльність і івент-діяльність, котрою я займаюся, мої колеги, моя команда, це не стільки про творчу самореалізацію, не стільки про розвиток артистів, не стільки про піар і так далі, скільки про благодійну складову. І, ну,
якось так сталося, що я обрав для себе з усього переліку волонтерської діяльності саме медичне забезпечення. Так, ми хоча були різні напрямки. Це не дуже популярна історія, тому що, як казав великий Сергій Притула в одному інтерв'ю, що для пересічного громадянина набагато цікавіше задонейтити на дрон або на БПЛА, ніж на аптечку або турнікет. Бо дрон – це сексуальніше. Типу. Ну, тобто, і це швидкий результат. От. А я займаюся от такою бородною справою. Запитів багато і сподіваюся, що за рахунок от коштів, зібраних з донейтів на концерті 3 березня, теж вдасться закрити один запит. От конкретно зараз у мене є запит для бойових медиків 27-ї бригади. Угу. Ну, ти знайомий з ними, так, якось раніше? Чи ти постійно обираєш, кому допомагати, чи як? Чи це вже твої знайомі, чи якось у тебе це відбувається? Ми всі зараз всі знайомі, вже вся Україна перезнайомилась, всі, хто займається волонтеркою, військові, медики. Я не дуже, можливо, коректно казати про таке, але це не спеціально було зроблено, несвідомо, напевно. Моя рідна там мала батьківщина, це південь Запорізької області, зараз окупована. І якось так стало, я піймав себе на думці не так давно. А це було якраз період, коли сталося катастрофа на Каховський ГЕС влітку минулого року. От. І там теж трошечки зачепило, тому що мої рідні місця – це берег Каховського водосховища. І ми якраз їхали в Херсон, тоді це був перший тиждень після цієї всієї історії. І з Сашком, моїм гітаристом, ми говорили якраз про таку історію, що чомусь підсвідомо намагаєшся допомогти підрозділам, котрі зараз от на Запорізькому напрямку, Оріхівському напрямку. Я не знаю, це суха статистика, але це, можливо, теж про щось каже. Ну, звичайно. От. І так чи інакше є твій пул знайомств, волонтерів, колег з різних міст, котрі займаються приблизно однією тією самою справою. Зараз я постійно співпрацюю з запорізькими колегами, там Іван Чабан передає вітання, якщо ти подивишся. От, і ми якось такий тандем і синергія в цьому напрямку працює. Ну, бачиш, волонтерська діяльність зараз в тебе на першому плані, так, і це вже багато років. Я ж пам'ятаю, що ти ще і до 22-го року також займався волонтерською діяльністю, так, і в тебе, ну, зараз це ще активніше, я так розумію. Ось. Ну, до 22-го року це було трошки про інше, але так, ну, тобто, я про деякі речі знав не з чуток, скажімо так, відвідували багато. А от зараз, знаєш, чутно, що люди не мають вже такої змоги донатити і не мають такої змоги брати поміч у іноземних партнерів. От ви так активно теж розробляли оці плани і була допомога. Що зараз? Стосовно співпраці з іноземними партнерами, це, думаю, може бути тема окремої розмови, тому що багато є про що розказати. Направду, геополітична ситуація в світі змінюється щодня, і багато факторів на це впливають, але від початку іноземні партнери були готові надавати гуманітарну допомогу, але мінімально пов'язано з військовою справою, скажімо так. Але ж медикаменти можна було, так? Я розумію. Так, я пам'ятаю, що в 22-му році були гуманітарні поставки з Європи, і якось це так певний час рятувало. А в останній час гуманітарні поставки доїжджають, але ті, котрі вже, знаєш, довго чекали свого часу. Вже не потрібно. Тобто вони просрочені, так? Чи ні? Не обов'язково.
Ну, це там я про окремі кейси зараз кажу, там, наприклад, поставка медикаментів і перев'язки з Франції їхала півроку до нього. Пам'ятаю один такий кейс. Але менше з тим. Ми дуже заглибились зараз. Так, про волонтерку. Знаєш, хочеться ж так, звичайно ж, розпитати тебе більше про концерти і ось сольний. Це ми вже бачимо твій результат, який ти, ось скільки вже років ти сольно виконуєш ці пісні? Скільки вже? Можна сказати. Направду, Манту – це така віддушина. Я не дуже активно просуваю цей проєкт. Я там собі тихенько в шухлядку або не в шухлядку пишу. На стрімінгах там взагалі всього кілька треків доступно. І спільний трек з Максом Параграфом, і ще там два або три можна знайти на Spotify там і всюди. І, як я казав, це все, що не поміщається в творчість кімнати Гретхен. А кімната Гретхен зараз... От про кімнату Гретхен, розкажи трошки. На паузі, я маю на увазі концертну діяльність. Ми, звичайно, плануємо і відкриті до пропозицій. Але поки що не можу я так на публіку анонсувати те, що буде, але дещо буде навесні. Ми будемо сподіватися, Антон. Знаєш, хочеться ж вас вже побачити десь, почути. І концерти у вас були різними містами, досить таки успішно. Ви минулого року об'їздили багато міст України і зібрали багато грошей. І взагалі, ти можеш сказати, що кімната Гретхен от якраз за оце турне набула якоїсь більшої сили, можливо, не знаю, там, досвіду? У нас, що стосується 23-го року, тут був дуже для колективу складний рік. З різних причин у нас сталися зміни в колективі, з об'єктивних причин. У нас з'явився новий музикант в складі Юра Олєнніков, і ми з ним вже поїхали в літній міні-тур минулого року. І це був перший міні-тур благодійний, котрий ми організовували фактично своїми силами без залучення партнерів, благодійних фондів. Тобто ми вже мали певний досвід і не залучали, так би мовити, посередників. От ми зібрали щось близько 70 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, за цю серію концертів, котрі були в червні на тактичну медицину. Ну, там, кому цікаво, в Фейсбуці є всі звіти, можете зайти подивитись, що ми там купували, кому передавали, який це все мало вигляд. А до того ми ще прийняли пропозицію, були різні колаборації, наприклад, з благодійним фондом Rise for Ukraine. Був великий фестиваль, ми на ньому зіграли в Дніпрі і зібрали тоді 500 000 гривень на облаштування хабу для дітей ВПО. І він вже, наскільки мені відомо, функціонує в Дніпрі в кінці лютого він відкрився, ми, на жаль, не змогли потрапити на відкриття, нас запрошували, але неодмінно ми туди там з Альоною, з керівником центру говорили, з якимось майстер-класом, можливо, мої колеги-музиканти з гурту там туди завітають. І ще був у нас одна була колаборація, ми збирали на FPV-дрони, і тоді був дуже пам'ятний, як і для нас концерт, тому що ми ділили сцену з Павлом Миколаєвичем Зібровим, і це... Ну так, Антон, а бачиш, дуже велика така і діяльність, і багато чого вдалося зробити, і я думаю, що це, ну, і для вас, і для тебе особисто, це вже результат, і це те, до чого ти йшов. Я бажаю тобі успішно так само провести цей рік і відсвяткувати, ну як відсвяткувати, звичайно ж, не святкувати, а отак, як ти це робиш, чуваки зробити той концерт. Не святкують, звичайно. 3 березня, то я думаю, що люди повинні прийти, послухати твої такі душевні, камерні
пісні, так, які будуть звучати? Чи які це будуть пісні? Переважно, ну, сам загальний саунд і настрій, да, спонукають до того, що це будуть і душевні, і камерні, і будь-які епітети, котрі вам подобаються, можна тут підставити. А стосовно успішно, там, маленьку ремарочку, знову ж таки, що всі правильно зрозуміли подачу, що людям, котрі щиро хочуть допомагати українському війську, в нинішній ситуації їм завжди здається, що вони роблять недостатньо. Так, і це почуття провини, воно невиліковне, на жаль. Я хочу попросити всіх, це не те, що я рекламую зараз там свою подію, буду радий, звичайно, всіх бачити у Дніпрі, маєте час, в неділю, 3 березня, ресторан «Поплавок», приходьте, вхід за донейт. Ну, підтримуйте, будь ласка, знайомих волонтерів або просто людей, котрі підтримують, публікують в своїх соцмережах збори на будь-що. Тому що ви потім не пробачите собі те, що колись не допомогли, коли мали таку змогу. Я тобі дуже дякую. Антон Кістрін сьогодні був у нашій студії, і ось цей заклик, мені здається, що він повинен все ж дійти до тих людей, які по той бік екрану в будь-якому випадку знаходяться зараз. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.